На Кіровоградщині медики фіксують рекордну з початку пандемії смертність від коронавірусу. З понеділка недуга забрало життя півсотні людей. Серед померлих найбільше літніх людей старше 65 років. Всі вони мали супутні захворювання від ковідних ускладнень. У хворих розвинулись важкі пневмонії. До лікарні їх доправили вже в критичному стані. Всіх під'єднали до апаратів ШВЛ. Як стало відомо, померлі займалися самолікуванням та запізно звернулись до медиків. При цьому проти ковідних щеплень ніхто з них не мав. Додам, що сьогодні недужими на коронавірус в ковідних лікарнях зайнята понад половина ліжок, а приріст нових хворих не зменшується вже 3 тижні поспіль. Попри стабільно напружену під ситуацію, Кіровоградщина досі перебуває в жовтій зоні карантину. Що стосується тих хворих, які перебувають зараз в цей день на лікуванні, їх в області 4396, 250 дітей і 188 працівників закладів охорони здоров'я. Ми продовжуємо спостерігати напружену ситуацію з приводу заповненості ліжкового фонду. 376 осіб лікуються в умовах стаціонару. Відповідно, відсоток госпіталізації за темпами порівняння минулого тижня не зменшується, лишається на попередньому рівні.